свіженькі, тільки вчора зірвала. Немає значення, оскільки мені треба якісний товар. Вирощені вони за сучасною технологією. Провели капельну систему, то кожна помідорка получає і мікроелементи, і мін добре, ви водичку. А звідки ви це вичитали, де? А в інтернеті, в бібліотеку пішла, Оля Петрівна все нам покаже, відкриває, нажимає, ми тільки читаємо і списуємо. Беру. Добренькі, ви не пожалієте, що взяли. Синьківські солоденькі. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Що везете, помідори? Звичайно, у нас без помідорів тут не обходиться. У нас один, наприклад, так як я, 15 тисяч корчів. Це три теплиці, такі довгі, що вам не снилось. Чесне слово? Але ми робимо тяжко і темно, і з цього виживаємо. Інакше, що, роботи нема. Де тепер заробиш копійку? Ми на сьогоднішній день грамотні люди, йдемо, і там вже ж у нас є в бібліотеці інтернет. Що треба собі, прийшли, раз, мені цікаво то. Коні, порода, техніка, сільськогосподарська техніка. Я собі такий мотоблок купив. Між іншим, через інтернет. 7 років тому це була подія для села, відкриття інтернету. Тому що тоді ще тепер вже більше знають, і молодь вже знають про це, що таке інтернет. А тоді це, як священник церкви сказав, що буде сьогодні з посольства американського і будуть відкривати інтернет, то ці люди з церкви прийшли сюди подивитися, що це таке. Вони кажуть, слухай, Оля, подивись, що то там можна в цьому інтернеті взяти. Мені і самі це було ще дивно, тому що я ще тоді не спеціалістом була, я ще не знала, але все-таки ми знайшли. Ми як знайшли про те, що є помідори, про там, оце основна жертва, тому що у січні місяці починають помідори рані сіяти. Ага, як подивилися, та це по цілій тільки те, що говорили. Оля, що там? А там що є? А там що ще можна дізнатися? Оце була дивина для села. А тепер це необхідність. Це дійсно можна з'їсти. Це настоящий натурпродукт. Шкода, що ви запізнилися. Були б приїхали вчора, червоні застали. Це другий урожай. В літі було багато, до 30 штук на корчі. Раніше не було інтернету, такого не було. Червень місяць ми починали возити помідори, до кінця червня вже все. Помідори паршивіли, зривали і все. Завдяки інтернету ще які результати. Я слухаю брехунцати, десь раз одна капода. Це там інакше. А інтернет показує дійсно, на нашій стороні дійсно погоду таку. Якби не погода, то що б ми робили тоді? Зараз влити помідори не під погоду, спаршивіють. Оце наш інтернет-центр. Заходіть, будь ласка. А ось наша Олена Адамівна. На чим працюєш? Оля Петрівна, я знайшла новий сорт помідор. Дуже мені сподобалося. В минулому році я мала сорт «Syn'kiv». Воно мені не дуже сподобалося, тому що була низька урожайність. Так як я саджу 7 тисяч кущів, то в мене була урожайність десь біля 10 тонн. А з «Дельфіна», сорт «Дельфін», я цього року зібрала 15 тонн. Багато значить це, що в нас безкоштовно, тому що за ліщиках піти десь у якийсь там центр чи куди покористуватися інтернетом, то треба заплатити гроші, а в селі люди грошей не мають таке. Тому часто дуже приїжджають до мене і студенти з сусідніх сіл, і наші діти. Можна сказати гордо, аж говорити про своє село, тому що в інших селах, наприклад, немає інтернету. Давайте єднатися у наших спільних проблемах, щоб ми вирішили ці проблеми на нашу користь, щоб нас почула держава, щоб нас, на нас увагу звернули, що ми дійсно необхідні, особливо у селах. Я хотіла, щоб побажати, щоб це в кожній сільській бібліотеці було, тому що в місті доступно і кожному в селі, удома мати комп'ютер, і різні центри, інтернет-центри в містах працюють, а в селі нічого немає. А для села інтернет-центр – це необхідність.